32 бали та 120 місце серед 180 країн у 2018 році, проти 30 балів і 130 місця у 2017. Такий рейтинг України за індексом сприйняття корупції, оприлюднений організацією Transparency International. Так, серед сусідів України вдалося обійти лише Росію. Решта мають вищі оцінки. Польща – 60, Словаччина – 50, Румунія – 47, Угорщина – 46, Білорусь – 44, Молдова – 33 бали. Такий показник не відповідає задекларованим нашою країною прагненням до швидкої євроінтеграції, реформ та очищення від корупції всіх сфер життя, вважає виконавчий директор Transparency International Україна Андрій Боровик. Корупція є, була і буде. Думаю, що є, але треба боротися. Таке не говориться, якщо чесно. Було, воно завжди було і буде. Корупція. Навіть і в Європі, і в нас везде воно є. Боротися це залежить від нас, від самої себе. Якщо я не дам, значить нема корупції, нічого. Першу треба від себе. Напевно, суспільству пережити цей період часу. Це все в головах людей. У прокуратурі підсумували результати антикорупційної діяльності на Закарпатті за 2018 рік. Так чимало серед хабарників виявилося службовців. До прикладу, керівника одного із структурних підрозділів Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області викрито при отриманні 750 доларів США неправомірної вигоди. Хустською місцевою прокуратурою разом із співробітниками Управління захисту економіки Національної поліції України затримано інспектора Управління Держпраці в Закарпатській області при вимаганні та отриманні неправомірної вигоди у розмірі 300 доларів США. А це кадри правоохоронців, де задокументовано, як службовець Ужгородської міської ради вимагала та отримала першу частину неправомірної вигоди в сумі 800 доларів США за укладення договору оренди комунального приміщення площею 32 квадратних метри. Прикро, але до корупційних злочинів причетні і самі представники правоохоронних органів. До прикладу, 300 доларів США вимагав та отримав правоохоронець від закарпанця за непритягнення його до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні про незаконний збут наркотичних речовин. Прокурора Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури затримали при отриманні 600 доларів США неправомірної вигоди. Кошти підозрюваний вимагав від обвинуваченого за застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. І подібних прикладів у житті закарпатців вистачає. У 2,7 разів більше закінчено розслідувань за процесуального керівництва прокуратури кримінальних правопорушень у сфері корупції у 2018 році проти 2017-го. Так, минулоріч органами прокуратури скеровано до суду обвинувальні акти у 172 кримінальних провадженнях про корупційні злочини. Найбільше цьогоріч виявлялись правопорушення щодо привласнення розтрати майна, коштів за володіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Це йде мова про 113 обвинувальних актів. Також в 17 кримінальних провадженнях мова йде про прийняття пропозиції, обіцянки, прийняття неправомірної вигоди службовою особою. Найбільше скеровувались до суду обвинувальні акти в кримінальних провадженнях про отримання неправомірних вигод. Це по наступним категоріям. Це мається на увазі 9 осіб працівників Нацполіції, по одному працівнику Державної податкової служби, Митної служби, Державної лісової охорони, Державної міграційної служби. Всього до кримінальної відповідальності за корупційні злочини протягом 2018 року притягнуто 87 осіб, з яких законної сили набрали судові рішення у 30 кримінальних провадженнях, а 26 осіб засуджено. Також минулоріч до суду скеровано 219 протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. До відповідальності притягнуто 100 осіб, з яких 34 особи – це депутати сільських, селищних, міських рад, 33 посадові особи – це посадові та службові особи інших органів державної влади, 9 державних службовців, 7 службових осіб та працівників Нацполіції, а також 4 працівники, службові особи та посадові працівників Державної прикордонної служби, деякі інші. Протягом 2018 року прокуратура Закарпаття внесла 166 подань у порядку статті 65 Закону України про запобігання корупції. За результатами їх розгляду до дисциплінарної відповідальності притягнуто 56 осіб, в тому числі 3 осіб звільнено із займаних посад.